Дешево і сердито, а точніше стурбовано. Саме так почувався колишній міський голова Олексій Каспрук. І аби чернівчани про це дізналися, оплатив рекламу у соцмережах. І піаритися екс-мер вирішив низько. На бідах жителів, бо щороку під час запуску опалення прориває старі та зношені труби тепломережі. Та й самому відстороненому Каспруку за численні аварії і холодні батареї не раз діставалися на горіхи від розгніваних чернівчан і політичних опонентів. Та досі ніхто не опускався до такого дна цинізму. Аби привернути до себе увагу, відсторонений за бездіяльність Каспрук написав вчора пост у мережі Facebook про відсутність тепла у деяких садочках та школах. Однак, поки реклама світилася у стрічках, більшість проблем керівництво міста вирішило. Зокрема, теплі батареї уже були в НВК «Любисток» та 11-й школі, а також завершили ліквідацію великої аварії на Героїв Майдану і почали подавати тепло в будинки, садочки та школи в районі Комарова Героїв Майдану. Тож, дешева реклама екс-мера не зіграла йому на руку, а лише показала рівень емоційної стурбованості і ницості Каспрука.